друзі, зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути зручні кросівки для дівчинки від бренду Carter's. Вони прикрашені стильними та модними блискітками, що дуже гарно виглядає на ніжці. Фіксують ніжку добре за допомогою шнурівок. Всередині з м'якою текстильною підкладкою та устілкою. Підошва виготовлена з гуми, є досить гнучка та цупка, тому вони ідеально будуть підходити для активних ігор дитини та прогулянок. Тому якщо вам сподобались такі стильні та модні кросівки, ви можете їх придбати в нашому інтернет-магазині ilovemami.com.ua. Для того, щоб ви не помилились з розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Усім дякую за увагу, до зустрічі!